ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. 4 порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. Біля контрольно-пропускного пункту Гнутове ворог із безпілотника скинув міну ВОГ-17. У напрямку Талаківки стріляв із гранатометів різних систем, а біля Водяного противник застосував міномети забороненого калібру. Українці-армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь, повідомили у штабі. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуває президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. По обіді у Маріїнському палаці він зустрінеться з Володимиром Зеленським. О 15:30 – спільний брифінг. У прес-службі турецького лідера зазначили, Анкара готова відіграти будь-яку роль для зниження напруженості між РФ та Україною. У рамках візиту підпишуть угоди про зону вільної торгівлі між країнами. Іскандери, техніка та намети. Росія й далі нарощує сили біля кордонів із Україною. Про це повідомляє CNN. Журналісти опублікували нові супутникові знімки, на яких російські війська збільшили присутність у Білорусі, Криму та на заході РФ. Зображення зібрала компанія «Маскар». За їхніми даними, за останні кілька місяців Росія розширила полігони та гарнізони у радіусі близько 240 кілометрів від українського кордону, а деякі навіть за 50 кілометрів. Сполучені Штати більше не називають російське вторгнення в Україну неминучим. Про це під час брифінгу заявила речниця Білого дому Джен Псакі. За її словами, в адміністрації Байдена вважає, що ризик нової агресії Кремля проти України зберігається. Але цього можна уникнути завдяки згуртованості Заходу щодо підтримки нашої держави. Поки що немає ознак, які б свідчили про деескалацію на українських кордонах, кажуть у Білому домі. США споряджають війська до Східної Європи, таке заявив речник Пентагону Джон Кірбі. За його словами, 2000 американських бійців вирушать до Польщі та Німеччини, а також близько 1000 армійців перекинуть із Німеччини в Румунію. Таке рішення ухвалили, аби посилити східних союзників по НАТО на тлі військової активності РФ. Кірбі зауважив, що ця передислокація військ буде тимчасовою. МВФ готовий підтримати країни, які можуть постраждати через відключення РФ від SWIFT. Таке заявила директор-розпорядник організації Кристаліна Георгієва. Вона повідомила, що Міжнародний валютний фонд має близько 700 мільярдів доларів кредитної спроможності. Нагадаю, раніше Європарламент закликав у разі нових військових дій РФ проти України відключити Федерацію від SWIFT – глобальної мережі, яка допомагає банкам здійснювати міжнародні транзакції. Попередня причина пожежі в будинку в Кропивницькому – вибух побутового газу. Нагадаю, внаслідок трагедії одна людина загинула, троє постраждали – це двоє дітей та працівник газової служби. Частина квартир зруйнована, мешканців евакуювали. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Вибух газу ось у цій квартирі на другому поверсі пролунав приблизно о 4-й годині дня. Мешканці кажуть, від обіду там працювали співробітники газової служби, і зранку газ у будинку був відключений. Ну, як взрив такий пройшов? Ми не могли вибіжати, тому що до такої степені був густий дим в під'їзді. У нас тамбур відкрили, невозможно було нікуди вже вийти, нічого, повна квартира дима була. На 9-му. Уламки рам, скло, розкидані понівечені речі і вода, якою рятувальники локалізовували пожежу. Бахнуло і все. Відкрила двері, у мене на балконі двері відкрила. Окно відкрило в спальні, в кухні. Стеклопакетів, разі стекло не вивели. Вирвало замки просто-напросто. В результаті вибуху загинув чоловік, який жив у цій квартирі. Його тіло рятувальники знайшли під завалами після того, як загасили пожежу. Також постраждав працівник газової служби. А ще тяжкі травми та опіки у двох дівчат – 8 і 13 років, які теж жили у цій квартирі. Нині діти в лікарні. У старшої опечена третина тіла. А ви знали цю родину? Так, звісно. Двоє діток. Дуже хороша сім'я. Двоє діточок мені. Фахівці обстежують будинок на аварійність, аби визначити, чи безпечно людям повертатися в свої квартири. На даний час нас біля 70 квартир постраждало. Розрушені внутрішні перегородки. Несучі стіни по попередньому огляду залишилися цілими. Але з другого на перший поверх є тріщини в перекритті. Чи це були планові роботи?
чи це була аварійна якась робота газових служб, поки не встановлено. Що таке дом? У мене там таблетки, у мене там все, я інвалід і буду там, я, у мене все там під боком. Куди я пойду? Тим мешканцям, у кого квартири зруйновані або їх визнають аварійними, представники міської влади пропонують тимчасово заселитися в один із готелів. Інна Томіна, Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Канаді не вщухають протести проти карантинних обмежень. Центр столиці Отави заблокували вантажівками. Спочатку мітингарі вимагали скасувати обов'язкову вакцинацію для далекобійників, які перетинають кордон США та Канади. Але згодом зажадали, аби уряд скасував щеплення по всій країні. У столичній поліції заявили, що не можуть самотужки прибрати парк припаркованих машин та збираються звернутися по допомогу до військових. В Аргентині щонайменше 17 людей померли, 56 у лікарні, внаслідок вживання сфальсифікованого кокаїну. Випадки зафіксували у 8 муніципалітетах провінції Буенос-Айрес. За даними ЗМІ, у білий порошок домішувала отруйну речовину банда наркоторговців. Затримали кілька осіб. У Мінохорони здоров'я припускає, що кількість жертв може зрости, адже до лікарень і далі звертаються постраждалі. Що саме містилося в токсичному наркотику, з'ясують після лабораторного аналізу. Бельгійська влада охоче оживити місто-привид. Містечко Дул поблизу Антверпена, яке у путівниках часто порівнюють з Прип'яттю, отримало шанс на нове життя. Там дозволили купувати нерухомість. Олена Абрамович поспілкувалася з місцевими жителями і розкаже більше. Розбиті шибки, розібрані стіни, розікрадені речі. Це місто пустка здалеку нагадує Чорнобильську Прип'ять. Тут теж неподалік проблемна атомна електростанція, і звідси так само примусово виселили жителів. Щоправда, за дещо інших обставин, не через катастрофу. Антверпенський порт і його економічний успіх став кінцем для містечка Дул. Від нього звідси якісь 5-10 кілометрів. І бельгійська влада у кінці 90-х вирішила розширювати порт за рахунок цього містечка. Усім мешканцям наказали продати нерухомість державі і виїхати. Тоді тут проживали більше ніж 1000 людей. Через 4 роки залишилось усього 200, а тепер 21. Серед них учителька Ліз, яка переїхала сюди 5 років тому. Місцина дуже мальовнича, водночас близько до міста. Це унікальне місце, де відчувається соціальна близькість, якої я не зустрічала більше ніде, в жодному великому місті. Нас об'єднують труднощі і боротьба. Ті, хто тут залишився, стали боротися за збереження міста, позиватися куди тільки можливо. І таки виграли справу. У 2016-му Верховний суд Бельгії на підставі рішення Європейського суду заборонив будувати порт на місці Дула, бо це шкодить екології місцевої річки Шельда і навколишніх боліт. За збереження міста борються понад 100 осіб. Серед них чимало тих, хто виїхав сім'ями, але досі відчуває зв'язок із містом і хоче сюди повернутися. Після рішення суду влада дозволила колишнім мешканцям повертатися, але таких було мало, бо закинуті подвір'я приваблювали вандалів і безхатьків. А влада при кінці 2021-го таки ухвалила рішення. Порт будуватимуть, але удвічі менший, не зносячи будівель, і організують поетапне заселення людей. Мені не хочеться, щоб Дул залишався містом-приводом. Я знаю, що саме це і приваблює сюди туристів та іноземців, але так не має бути. Право на викуп нерухомості тут зараз мають насамперед ті, кому вона належала. Надій на те, що в Дулі знову житимуть понад 1000 людей, бельгійська влада не плекає. Адже поряд цілодобово, 7 днів на тиждень, працюватиме контейнерний парк порту. Та для тих, хто провів тут дитинство, можливість відпочити знову, хоча б у вихідні, стала здійсненною мрією. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту американський супутник «Шпигун». Запуск відбувся в рамках місії Національного розвідувального управління. Яке саме завдання супутник виконуватиме в космосі, не розголошують. Раніше у SpaceX планували зробити дубль та вивести на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink з різницею в 1.5 години. Це б стало рекордом для компанії. Утім, зрештою, другий старт перенесли на сьогодні, на 20-ту за Києвом. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі.